вашому довіду, якому ви в який раз я ще придумала. А що ви сказали? Іди вона бачу, я не можу. Без того нужно. Ні, я хочу знати, чому прокурор міста Києва не веде особистий прийом. О, це то хорошо. Ось просте питання. Ви сказали, Бавалін подав заяву про особистий прийом. Повторно, так? Да? Сьогодні він у мене був, і я йому повідомила інформацію від нашого керівництва відділу про те, що він отримав відповідь за підписом прокурора міста Києва, був неодноразово на його прийомі і отримав останню відповідь про те, що підстав для зміни підслідності за головним управлінням поліції немає. Це було підписано прокурором міста Києва. Він сказав своє веське слово. Тепер цей лист, цю інформацію можна оскаржувати в суді, а можна скаржити в прокуратурі генеральній. Більше іншого немає шляху. Да. Тут ще написано, крім того, що підстави для доручення здійснення подальшого досудового розслідування СУ ГУ по місті Київ на даний час відсутні. Також дописано, що хід досудового розслідування у кримінальному провадженні перебуває на контролі прокуратури міста Києва. Так? Ось хотілося б отримати у прокурора міста Києва, який надав цей лист, який саме контроль. Або він формально відписує, що кіт контролюється. Прийшло, ця відповідь була на номер БН від 31.05.24.05.18.05.29.06. Тобто за 4 відповіді. Ось вони там думали і вирішили. І чого можуть ці часи? Зональний прокурор? А я не так викличте зонального, ось накликали, ось. Щоб одно викличу, конечно. Давайте, ми будемо чекати тоді зонального прокурора. Які контролюють безпосередньо, да. Ми будемо спілкуватися. От які така... мені треба закінчити з мочеками черенка відео. Закінчив прийом, організуємо вам. Так, це у нас, дайте на секундочку. Це у нас який не черник здавали, я зрозуміла. 33.06 наглядове провадження. Там воно ще з 2007 року, наскільки я пам'ятаю. Зараз після цього прийому аналізуємо прийом тим, хто безпосередньо контролює, як вони пишуть, став слідством. А з приводу, я ж казала, зміни підслідності, щоб просто розуміли. Є можливість скажете, але прокурор сказав своє слово вже з цього приводу. Ну от нехай зараз зональний тоді прокурор відповість на свій. Хотілося питання, 4 місяці. Так, це у нас, а де там є цю копію, зробити? Щоб не було, щоб я зразу показала. Можна мені? Будь ласка. Я вже в цьому кодеті не прийдаю. Дмитрий Андрійович, сідайте. Що? Чому я так зразу спілкуюся? За 12 років я по-іншому з вами не можу. Я вже вас всіх пересіду. Ну не з вами, а яка різниця? Чому ви відрізнаєтесь від іншого? Ну ви ж, я вас вперше бачу, ви так спілкуєтесь. А я ще нічого, я поки з повагою до вас. Справа в тому, що за ініціативи прокуратури міста Києва справа була передана до слідчого управління слідчого Голосіївського УП. І вказувалося, що хід до кримінального провадження перебуває на контролі прокуратури міста Києва. Мене звати Горбаченко Сергій Миколаївич, це Бавалін Дмитро Андрійович. Безпосередньо потерпіли, я один із представником Бавалина, є Горбаченко Сергійович, там в кримінальному провадженні фігурує як свідок, який начебто допоміг Хільченку перепродати, надав сфальсифікований документ. Да, а прокуратура міста Києва чомусь приховала цей факт злочину, надали йому правові оцінки. Чому Інченком був використаний підробний документ, а матеріалів до суду стосовно цього факту не було і не направлено. А факт був встановлений висновком чіркознавчої експертизи. Давайте начнемо з того, що там не один висновок чіркознавчої експертизи. Ні, це про підробний документ при перепродажі квартири на Миколаївку. Він підробив справу при Борисову. Давайте так. Ні, ось я про конкретний факт. Чому про колети окремо, смухи окремо. Ми говоримо про квартиру пана Бавалина, так? Яка знаходилась у нас в Святошинському районі по якій там по адресі Козочі. Ні. По бульвар Кольцова. По Кольцова, так. Да. Позочик то інша квартира, де там також є. По Кольцова. А Кольцова один. Досудове розслідування, ви знаєте, передано в Голосіївський райвідділ. Там призначено групу слідчих і групу прокурорів.
тому провадженні. 31.08, декілька днів тому, тиждень тому, ви подали нове нам звернення, нові факти. Принаймні, я із таких епізодів про Оболонський райвідділ, про Печерський райвідділ, Дарницький, Печерський, в ваших попередніх зверненнях до прокуратури міста ці факти не висвітлюють. Ну, я... От прокурору міста Києва, Говді, ми вказували повторно перед останньому нашому зверненні, що попри ці факти я їх... Ви вказували зовсім інші факти, а які я... нами давали зручення в район. Я їх скопіював однією функцією. Ctrl-C, Ctrl-V. Ви що зараз наводите зовсім інші факти, які не стосуються... Я їх скопіював з попередньою заявою функції на комп'ютерах. Ctrl-C, Ctrl-V. Ви зараз говорите про інші факти, які не стосуються вашого факту. Я вже повідомляв, вони є в матеріалах кримінального провадження. Якби у вас хтось їх вивчав матеріал кримінального провадження, то я би не повідомляв. Це я повторно просто заакцентував. Те, що у мене було одночасний допит з Зінченком, чому він зі мною його перервав? Чому я слідчого і Баварін просив, подавав клопотання, повторно допитати мене з тих обставин? Чому? Чому то фігурують працівники Служби безпеки України в трьох епізодах, де фігурує Івченко? Не міліції, не прокуратури, саме СБУшники. Ну це, мабуть, ще під час досудового розслідування Святошинськими проявили. Ну, Святошинські, генеральні, де тільки не було, і там колективне звернення було від потерпілих. Зараз суть питання. Яка? Суть скажіть, питання. Що я міг на щось відповісти. Що зроблено за той час, як справа знаходиться в слідчому управлінні Голосіївського? Для цього нам потрібно його вивчити і подивитися, що там нового в тому кримінальному провадженні. Розумієте? Ми ж не здійснюємо там безпосереднього процесуального керівництва. Тому ми і просили, щоб передали у слідче управління міста Києва, щоб процесуальне керівництво було визначено за прокуратурою міста Києва. Вам, вам прокурор міста надав відповідь, яку він написав, що на даний час підстав для передачі немає. Оскільки провадження не є якимось надзвичайно складним і багатоепізодним. Як це немає там багатоепізодним? Ви, виходить, багато складового латентного створення злочинного групування, яке діє на території Києва з 2005 року, як мінімум. Про ці факти я повідомляв, є інші епізоди. Ви розбираєте на окремі епізоди і при цьому доручаєте кожному із районів. Так виходить? Це багато складова латентна схема. Є злочинне групування, 27 стаття Кримінального кодексу. Інші фігурує в інших справах. Чому вони всі ці справи не об'єднані? Фігурують інші громадяни, які є пов'язані з Зінченком. Наприклад, Козинець, який в даному випадку представляв інтереси Зінченка, хотів коли отримати довідку з прибористу 2, потім її не отримав. Зінченко її сам підробив, вказав, що я її йому нібито надав. А потім цей же самий Козинець фігурує в кримінальному провадженні 12.013 в Печерському районі, де Габелко потерпіла. Де також фігурує працівників СБУ. В даному випадку... Про це провадження 92-29 вони вказували раніше, правильно? У мене була очна ставка з Ільченком, який я йому сказав про... Ви в попередньому своєму зверненні... Це вказували. Ви його не вказували. Я ось візьміть попереднє звернення, яке було вже після направлення... Може, ми всі не брали, зараз я подивлюся, що 16-го... Ну, от ваше звернення, тут такого немає. Ну, і є, там ми видавали, і я його скопіював просто Ctrl-V. Я не знаю. От в мене ваше звернення, я такого не бачу. З прийому прокурора міста, тут таких немає. Ось, дивіться, заява. Одна. Яке тут кримінальне провадження, я ось просто відкрив. 92-29. Я подивлюся, коли це подавалося. 25.04. Так це до передачі. Ну, правильно, до передачі. Я зразу все вказував. Це я просто то, що я на мене взяв одне з звернень. А в матеріалах кримінального... Нас подавали. Ну і якщо прокурор міста Києва Голда Роман Михайлович працює тут, то значить... Ну, я подавав. Ну це ж ваш прийом. Запаси з особистого прийому.
для того, щоб вам дати оцінку ще на даний час, ми давали ставили питання перед прокуратурою. Ось, подавалася заява. Якого числа? 5.07.2017. Номер ЗП. Ось, я ж казав. Ctrl-C, Ctrl-V, копіював. Ну, справа в тім, що я про ці задачі, про ці питання, ну, про це звернення, я його не розглядав. Я на той час був у відпустці. А хто, музика розглядав? Музика не міг його розглядати, тому що це провадження вже передано. Ну, музика, саме головне, це той прокурор, який закрив кримінальне провадження своєю постановою. Після того, як прокурор міста Києва в 2014 році оголосив підозру Ільченка. Давайте так, не прокурор міста Києва оголосив підозру. Я все не прокурор. Провадження. А хто? Шановні, у нас злочинського не адвоката. Він має спеціальні... Ви матеріали провадження дивилися? От і цю постанову з приховуються. То і... Підписати підозру адвокату? Підозру адвокату була... Ви бачили, хто підозру підписував? Ну ось ми її не бачили, ми нам хотіли... Ми познайомтеся з матеріалами провадження. Так є офіційна відповідь на сайті прокуратури міста Києва, що прокурором 15.05.2014 року, 14-му року, прокурором міста Києва, адвокатом, який скоїв шахрайство щодо одинокого дідуся буквально оголошено підозру. І прокуратура взялася захищати. Ось ми хотіли побачити. Там хіба так було? А як же ж? У вас є з інтернету це видержка? Є. Дайте. Дивись, воно як надію. Ну, будуть розбиратися. Але по інакшому виходу. Ну а хто міг оголосити підозру адвоката? І він був підозрюваний. Ну ми знаємо, хто по кодексу має право оголосити, а хто по факту оголосив, ви знаєте. Ну так прокурор не сказав. Сказали. Ось і оцю постанову всі приходять. Так що не прокурор, то свідчі повідомте. Хто тоді інший, крім прокурора, чи генеральний прокурор? Генеральний прокурор або його заступник. Прокурор міста Києва є заступник. І все. Та там три штуки. Це просто, щоб прокуратура мала добратися. Значить, давайте так. Я на даний час... Це ваше. Це теж моє. Ні, це моє. Це з резолюції. Дещо ми тоді... Ми забрали її. Так, забрав. І тепер, як кажуть, по фактам, от схотілося, як кажуть, закривали підозру, фінальне провадження стосовно підозрюваного на підставі висновку щодо початкознавчої експертизи. Відповідно до вимог чинного законодавства і роз'яснення Верховного суду України, висновок експерта повинен ґрунтуватися на інших матеріалах кримінального провадження. Станом на сьогоднішній день, якщо закривалося, чи встановлювалося час, коли саме дідусь міг бути присутнім у приватного нотаріуса? Почав? Ми зараз говоримо про речі, ви мене питаєте про якісь цілком конкретні речі, чи встановлювалися, чи не встановлювалися. Наскільки я пам'ятаю, там штук 5 експертиз, які одна в одній протирічать, так? Відповідно, нами ставилось питання дослідження цих експертних експертиз і необхідність доцільність подальшого призначення нових експертиз. Вам зараз дати відповідь, які там факти встановлені, але для цього потрібно, як мінімум, познайомитися з матеріалами провадження, що там нового є, так? І що там старого є. Порівняти ці факти. Ми зараз з вами говоримо про речі, які, ну, знаєте, на загальних поняттях. Ні, ну я не знаю, я спрашиваю, чому вважається давайте, контроль? Ні, ви зараз прийшли, і от давайте ми визначимось про конкретну дату. Ми витребуємо провадження, почитаємо його, хорошо. З вами поспілкуємося для фактами. А то ви мені зараз накидали питань, на які я вам апріорі не зможу дати відповідь, тому що я не здійснюю там ні процесуальне керівництво, ні розслідування його, так? Я його можу, керівництво його може витребувати, наше керівництво прокуратури міста, витребувати провадження, ми його вивчимо,
ми, у нас буде повна ситуація з інформацією про хід розслідування. Розслідується воно, не розслідується, які там факти досліджені. Розумієте? Ми за вашим клопотанням передали це провадження іншому органу судового розслідування. Тільки ми казали слідчому управлінню міста Києва в зв'язку з тим, що і Черковськойно в інших районах. Це тільки те, що я знаю. Коли, ну, я ж не... коли в нас ці факти будуть встановлені і підтверджено, що дійсно це ним таке вчинялося, і будуть достатні підстави, і будуть достатні підстави для оголошення про підозру, чи інші відомості про вчинення ним, хоча б прив'язка до нього конкретно, щоб була відомість, що це одна особа чи група осіб, тоді в нас будуть підстави для визначення можливого подальшого досудового розслідування, доручення зараз головному управлінню. Я, питання, тоді хто оголошував підозру іншим Владиславу Леонідовичу, каже, що це був не прокурор міста Києва? І ви контролюєте хід даного кримінального провадження? Давайте я вам на ці питання відповім на... І копію постанову ми можемо її отримати. То дідусь просили надати йому копію постанову. Він, як потерпіла сторона, має право з нею ознайомитися. Ви можете ознайомитися з матеріалами провадження. Він має отримати і умови, даний процесуальний документ повинен бути доведений до його відома. Він його от просить, не дайте. Не надав. Це події були в якому році ще? В 2014 році. Ось ви прийшли через 3 роки. І давайте, ви все я хочу. Можливо, ви отримали її. Я отримав на матеріалах. Тепер ось дивіться, по висновкам експерта, по черкознавчої експертизи. Один з висновків експерта, він це проводив ДНКЦ в Україні. Це майор міліції Полякова. Вона сказала чітко, що це підписував не Бувалін, а мають місце там висновки, там десь дослідження, що підписувала інша людина, яка наслідувала почерк Буваліна і казала, чи ми зараз з вами факт. Знову ж таки говоримо про секунду, конкретні... Можна я закінчу? Я ж вас заслухав. Експерти, ось якщо ви контролюєте. Задача в чому? Експерти можуть бути допитані як свідки з проведення їх експертиз. Ви це в формі клопотання зазначали слідчому? А хто за це повинен все время? Я повинен все клопотання? Я зазначив, щоб слідчий допитав мене. Нам дав дідусю клопотання додатково. Чому адвокат відмовився, то підозрюваний Ільченко відмовився від проведення одночасного допиту, коли він почув від мене про потерпілу Габелко Тетяну Дмитрівну, яка також є ошибка, також це його право відмовитися. Я знаю, але слідчий повинен вже всебічно провести. Може, я хотів повернути, повідомити слідству такі, які факти, на які підозрювали. Це ж не зобов'язує іншу сторону давати відповіді на ваші питання, правильно? Він має право відмовитися на підставі. Він не може, він підозрюваний. А слідчий повинен всебічно проводити. Ну, ви говорите про конкретну за якість, я про конкретно за якість досудового розслідування відповідає хто? Процесуальне керівництво, і то на статті 36 КПК. Ось якість. Я для того, щоб якість було проведено всебічно слідчі дії, чи дійсно тут скоєно злочин організовано чи не угрупування, чи має це організовано чи не угрупування, там юридичне прикриття Служби безпеки України, чи за ці є зацікавлені люди, хотів ці факти повідомити Ільську. Там фігурує той же та самий свідок, що фігурує і у справі Буваліна, Козинець. Тільки тут він діяв від імені Ільченка, а там він від імені від там як окрема багатолатентна схема шкрася. Там фігурують цигані, там шахраї. Тобто, ось тут беремо по дідусю. Я хотів повідомити, слідчий відмовився. Чому невідомо? Я вказував, що вірогідніше цей злочин скоєним злочинним угрупуванням Доволя Володимира Івановича, який саме підготовлював документи, вибачте, я закінчую, щоб це вже комусь дійшло. Доволь Володимира Івановича. Чому? Бо співробітниками 7-ї міжрайонної бази УБОПу затримувався деякий чи матроси, чи комісар, не пам'ятаю. Щось ви зараз такого наговорили. Це я не те, що наговорив, це те, що я слідчому казав. А саме слідчий Карасьов, який вів до цього справу, він до цього працював в Облинському райвідділі і теж вів справу по Доволі Володимиру Івановичу. Там були розбірки між шахраями якихось, там Доволь потерпіли. Це я вже пізніше узнав. Я казав, що треба перевірити. І вірогідніше, можливо, ця група має. Бо у БОПовці теж вони туди намікнули, що Хожаєв, наприклад, оця Оксана Борисівна, співачка,
яка померла. Ось перевірили лісницю, на кого ще виписували доручення? Вона вказує. А чому ви не ознайомились з матеріалами провадження? А його дають? А ви зверталися з кого-то? Звісно. І що вам відповіли? Ні, от то справа вже надоїла. Хочу хоч раз побачити. Що? Скажіть, куди ви зверталися? До Карасьова, до прокуратури. Карасьов – це який орган? Це слідчий відділ, це прокуратура відділу. Так, не давав, у нього ніколи не було. От я зараз ви передав Голосіївський, я не ліз туди. От я хотів прийшов, з одним питанням, який контроль у вас зараз? Зачекайте, я ж зональний по Голосіївському району, я не знаю, що і як там розслідувалось. Я тільки можу бачити матеріали кримінального провадження, так? Те, що нам прийшло з Святошинського райвідділу. Все, що там залишилось у них, там десь приховано, все розглянуто, відповіді вам не надали. Я ж не знаю цього. Все, що є матеріал. Я хочу контроль, який в Голосіївському районі Ільченко без рішення суду зніс двоповерховий будинок у місцевої мешканки караульної Галини Васильівни. Вона в судовому порядку довела, що це було незаконно. На момент знесення приїздив і безпосередньо приховував цей злочин колишній начальник Голосіївського райвідділу. Його люди чуть не провали. Це все є матеріал кримінального провадження, колективне звернення. Все, чому я і вказував, що не в будь-якому районі, я певно, на Ільченко вже кажуть свої сліди оставив. Якщо не він, то для нього створена ця юридична компанія для того, щоб ось приховувати. Як з когось шахрайства на підставних осіб, ось приходить там один, там є справа була цього, там в колективному зверненні, а я де в мене зараз скажу, Болонський, Голосіївський, Солом'янський, як його тут нема. Печерський, Гаврош, Гаврош. По Печерському району. На Чоколівському. От це Чоколівська, по-моєму. 4-4, да, бульвар Чоколівському. Там один нібито екскаваторщик купив квартиру. Його в суді питають, як ти купив квартиру? Інтереси представляє Ільченко і партнери компанії. Ільченко каже, я проходив по Києву, зустрів знакомого брокершу Ріну. Вона каже, є квартира тут двокімнатна за 15 тисяч. У мене в кармані було 15 тисяч доларів, чи 20 там, ну нижче ринкове. А чого би не купити? Йому кажуть, ви в курсі, що у вас три квартири в Києві? Ну так, да, я знаю. А де знаходиться, ви хоч знаєте? Ні. Про що казати? Реальний факт підставної особи. Так, і ось я ж кажу, що таких фактів я готовий. Я не хочу, щоб це було по цьому районі. Ви зразу прийшли до нас. Чому ви це не надаєте слідчому, ці всі факти? Ви кримінальне провадження дивилися? Я дивився це провадження. Ось те, що я вам сказав, це окремо. Я ж його не розслідую. Ви розумієте, не правильно. Це ще в 2008 році. Так чому ви ці доводи не даєте слідчому? Вони всі у нього є. Зачекайте, зачекайте. Чому ви не прийдете до слідчого і поспілкуєтесь, як він бачить це провадження? Чому ви йому не надаєте факти, які він має перевірити, дослідити? Ви вам сказав, що я не даю. Зачекайте. Ви ж кажете, що ви в Голосіївський райвідділ не ходили ні разу, нічого не писали. Ну ви ж контролюєте, я хочу, а ще я можу туди ходити, щось розповідати, витрачати ви свій час. Кажете, якщо я вже на це витрачив час, я написав це в письмовому виді. Кажете, що у вас відомий факт. Я їх всіх повідомив. Слідство. Я їх сам зібрав. Ні ви. Чи слідчі знайшли цю Хожаю Оксану Борисівну, що вона по підробному документу отримувала довідку від Доваліна? Ні. Це я її знайшов ножками, це слідчі Святошинського району розслідування. Ще раз, давайте уточнимо, да? Я не можу нести, я не знаю, як воно здійснювалось. Ну ось, давайте, я ж кажу, тому другі рази, давайте якусь конкретну дату, ну, ось скажи, пізніше, коли? Уточнимо, що там зроблено по провадженню, може вони перевірені ці факти, правильно? А може не перевірені? Чому прокуратура не надала правову оцінку прокуратури міста Києва? Тому що Ільченко був використаний при переоформленні квартири з Ільченка на громадянина Миколенка підробний документ. Даний факт був встановлений слідчими діями. Цей документ був підробний. Ільченко розказав хору уяву, що нібито я йому його надав за окрему винагороду 2000 доларів. Я тут, але так розумієте, як... зараз я вам теж зараз наведу якісь конкретні факти, ні, які я не зможу дати. Це конкретний факт. І це будемо оцінювати якось двохсторонньо. Розумієте? Ну,
ніхто його не зрозуміє, ні мою відповідь, ні вашу. Ні, ви мені зараз ставите питання. Ні, я ж кажу, що ви чому це питання та конкретну дату, ви не дали відповідь, чому? Є конкретний факт використання підробного документа, нічого. Він знав. Козинець, він же ж оцей же, який фігурує в Белта, там багато нюансів. Ви до місцевої прокуратури зверталися з цим? Воно все є. Ні, зачекайте, ви ходили до них, ви спілкувалися. Ви розумієте, не я повинен ходити, не я отримую зарплату за викриття злочину, не я отримую за це показники. Я оці... Ви розумієте, є процесуальний керівник, який безпосередньо відповідає за стан судового розслідування. Ви з ним не спілкувалися на цю тему, правда? Ще ні. Я ж чую поспілкуватися з прокуратурою, як вона контролює. Я знаю, що не буде яйця виділено. Є безпосередня людина, яка відповідальна. Якщо там дом без рішення суду публічно на глазах людей знесли, і ніхто до цього часу не був покараний, там той йшов на пенсію, колишній начальник Голосіївського, а всі ті ж, як кажуть, попрацюють. Там є окремі справи. Сенс з ними розмовляти. Не сенс. Тут треба або скаржувати їхні дії, або бездіяльність. Справа не в діях розкажувати, розкажуть 12 років. Я ж кажу, оце, вся доказова база, яка є в цьому кримінальному провадженні, вона зібрана ні мною, жодного слідчого. Вони лише намагалися, такі як музика, який у вас тут працює, лише приховати цей злочин. Такий як Сміттюк Василь Євдокимович, який 3 роки, не, 2 роки не порушив кримінальну справу, відбавляли дідуся по всім районам. Зараз він що, у вас відсіджується в адміністративному відділі представництва адміністративного судочинства? Я ці всі факти ваші наведені вам, я їх не знаю. Ось, і це ні, моя компетенція. Ось, я хочу от прокурора, як він контролює. Чому він не надає всім діям своїх працівників, які зараз у нього працюють, які раніше приховували? Якщо дідусь на слідуючий день звернувся до Сміттюка з заявою про скоєння злочину, він його не порушив кримінальну справу, потім вже ж приховував, футболяли. Я чому ви не оскаржували раніше? Що... Я знав про цю справу, коли вже 2 суди по цивільній справі були програні. Ну, ви розумієте, ми говоримо про події 2005 року, а ось я у 2017-му, а я узнав 13.11.2006 року. І 14.11 першу скаргу подав по справі Буйвалі, коли мешканці будинку мінялися. Ось одне питання, мене найголовніше, щоб воно не стало, чому до цього часу працівникам прокуратури міста Києва не надано правової оцінку використанню Ільченко Владиславом Леонідовичем підробного документу, а справа, а саме справки, я зараз можу висновити даже, що... довідки від 20. Щас я вас. Щас довідка від 21.05.2009 року про те, що в квартирі 2009 року. 21.05.2009. Вже настало пересічний довідка ще є. ЖБК Приборис 2. Тобто він не було використано. Там є всі факти, кажуть, що я там взагалі не міг, я кажу, тут той козинець приходить за довідкою, там працювали журналісти з телеканалу ТВАІ, щоб не віддати, був особисто прийом у паспортистській голови ЖВК. Його відфутболили, на слідчий день чекали журналісти знову, що прийде Ільченко, ніхто не прийшов, а дізналися, що наступного дня. Чому не співпрацюєте з слідчим? То вам сказав, що не співпрацює. Ви ж кажете, я довжен спрацювати з таким бідлом, як Карасьов, який я не знаю, це слідчий в судовому справі. Я знаю, якому я вказував про те, що доволі Володимира Івановича, його групування, він стоїть, а потім я дивлюся через 1.5 року, що він, оказується, по ньому справу ввів. І він що, не знав, хто такий Довгаль? А хлопці з УБОПу, до якого заява Вальна попала, каже, самі кажуть, да ми один раз затримували там матроса, він з групровки доволі, теж нотаріус, адвокатом представляється. А він жре документи, елементарно. Ми помнимо прізвище Вальна, а там договори куплі-продажу сині порвані, але без підписів.
Давайте встановимо, хто раніше працював, хто затримував. А, і це було по квартирі, по-моєму, чи там Агро, що вони відпрацьовували. Ми... Я ж кажу, так... Я взагалі поки що думаю, що нам недоцільно це все разом розслідувати в одному провадженні. Якщо у нас в інших провадженнях буде встановлено, що це дійсно якась вчинена одною особою. Тому що ви тут, в цьому провадженні ми зібрали 10 епізодів, які ну, причетність вчинення їх одною особою, все ще потрібно перевірити і довести. А ці ваші факти, вони тільки перешкоджають розслідуванню вашого злочину, розумієте? Вони тільки створюють гамус. І, ну, я думав, що тут було професійніше. Я вибачаю, забув французький, 12 роки. Ви методику розкриття злочинів взагалі читали чи навчалися кримінальному праву? Є методика розкриття даної категорії злочинів. Де, я, в мене 4 книги було, 3 книги я вже подарував, наступна книга слідчого. Я свій ще раз з нею прийду. Це простіша книга, де харківські вчені видали. Давайте. Короткий перелік слідчих дій, які... Конкретно, давайте конкретно ще перелік питань, які ви хочете, щоб ми досудили. Чому до цього часу Іченко не в тюрмі, квартира не повернута і до СІВО. Зараз вона перепродана ще третій раз, третя жінка. Щось зроблено по цьому питанню? Хоч встановлено, хоч перевірено? Це я про ваш контроль кажу. Тобто нічого не роблено, що я з слідчим не працюю. Я хочу подивитися, як ви контролюєте. Якщо ваш заступник Говди, Кононенко, передайте йому, задає питання потерпілому, чому ви дали документи там шахрайки і ось тому вас ошукали, це яким треба, він що, теж не навчався юриспруденції і взагалі право не навчав. Потерпілого не питає, чому він став ошукою, бо намір скоїти злочин виникає у злочинця. Дальше. Ну ось, а це ж заступник Кононенко каже, він же відповідає за... Ну, діяльність міліціонерів, обалдєна. Я не знаю, про що ви спілкувалися з першим заступником, тому... Ні, ну я ж кажу, ні, він задавав питання. Чому потерпілий надав копії документів, які жіночки, яка біля нього крутилися? На то він я їх оцінити не можу, тому що я не був присутній при вашій розмові. Ну, я ж кажу, вірити на слово просто... На слово, він задавав питання, чому не знаю, я ж не був присутній. Ви, ось, ви, я тут кажу взагалі, ні підтвердити, ні заперечити. Ось давайте я ж кажу, якщо ви фахові, що створіть групу своїх прокурорів краще. І у тоді нас буде немає групи своїх прокурорів. Ну ось ви, давайте викличемо процесуальних керівників, які прийдуть конкретно сюди. Ось так, да, і я йому буду задавати, як він, ви подивитесь, які фахівці у вас працюють. Давайте наступне питання. Ну, я ж давайте я ж кажу. Я вже записав. Ні, ось мені це головніше, що я хочу від прокуратури міста Києва. А якщо ви викличете процесуальне керівництво сюди, і ми будемо всі разом спілкуватися, то я йому задам, а ви ж надасте оцінку, як зональний прокурор, хто у вас є підлеглий. Чи повинні вони працювати, чи не повинні. Але нехай вони готуються, що я всю цю справу досконально знаю. І питання буде ставитися, чому не зроблено, чому не перевірено. Чому не зроблено елементарно запит ДП, інформаційний центр Мін'юсту, на кого ще? А якщо є Хожаєв, є там Хожаєв Оксана Борисівна, особа, яка вказала, що за дорученням, яке виявилося, експертиза встановила, що воно підробне, вона для якихось знайомих отримала довідку в БДІ. І вказує, що вона неодноразово це робила. Протокол допиту Хожаєв достати? Отримувала довідку. Чи отримувала що? Довідку в БДІ щодо продажу квартири 107. Надувалена, у бульвару Кольцова 11. І що їй звернулися якісь знайомі, вона вказує, щоб не мала, чи вона отримана, що дідусь нібито хворий на рак. Слава Богу, живий, ніколи нічим не болів, і спіртного кажував, і не палив. І ось, чи перевірено, для кого вона ще? Може там якраз ці пов'язані особи з іншими злочинами? Може ті Довгалі випливуть? Чи Ільченко? І вона вказує, що можливо, з Ільченком типа не знайома, але можливо вони бачилися. Але якщо виявиться, що вона отримувала довідки в БТІ, тобто від інших громадян, які також були ошуканими, і там також фігурує або Ільченки, або Козинці, я не знаю, працівники адвокатської контори Ільченки, партнери. Ведь можна перевірити по реєстру судових рішень, хто там був, якщо дійсно вона для когось брала. Оце той факт, який я слідчому вказував. Якщо кожну слідчу дію
надавати, як кажуть, пендери тому слідчому чи процесуальному керівникові. Тоді навіщо, як кажуть, слідчі органи нам? Навіщо тоді дипломи отримувати? Навіщо тоді ці комісії для вступу до прокуратури та поліції поміняли МінАПО, коли мінти стали понти? Давайте я своїм зауваженням. Ну, до мене зауважень багато. Ви ж не приймаєте, пишуть, так? Ні, ну так я ж... Ну, я кажу, там питань дуже багато. Це стосовно кожного побивства. Мене цікавить саме пов'язані особи. Мене цікавить ліквідація організованого злочинного групування. Слухати якісь розкази, що ці факти можуть перешкоджати встановленню істини, ну це бред. Всі викопили, бо вже 12 рік. Ідусь хочу доказати. Якби одразу, в 2005 році, Смітюк Василь Євдокимович, який зараз відсіджується у вас, порушив кримінальну справу, взяв геолокацію мобільних телефонів, де хто рухався, де той був Вінченко. Вірш за все, Вінченко, самого початку. Йому ці документи, як і вказувалося, що групування була йому надати, він приїхав до нотаріуса Косенко. І показав нотаріус, щоб вона зробила перший витяг, чи не перебуває. Я зараз розповім, і стане тут непонятно, як оформлено цю угоду. Косенко сказав, що так, квартира чиста, під забороною, ніде не перевалює. Вінченко приїхав до Биваліна, знайомитися з дідусем. Він каже, що 11-го дав прийшов, дідусь сидів вже на чемоданах. І потім вже ці покази були в суді, що зранку він приїхав, подивився квартиру, і після другої вони оформили договір купівлі-продажу. А коли вже слідчий управління ще зробив виявку документів, то там були витяги, які вказують, що оформлення угоди починалося о 9:30. Була довідка оця ж з медичного стану психічного обстеження, яка в експертиза вказала, що підписне поварення, вона отримувалася після обіду. І там не питання задавати вже... Тобто, спочатку Шахрів казали, що угода була після обіду, то вона розповідала, сказала, що мені треба ще довідка про психічний стан, щоб у мене потрібно, що тіпу сміняємо і т.д. І Ільченко поїхав, я цього знайомився і робив цю угоду. І цю довідку робили саме в тому психдиспансері, це не там, де Буварін зареєстрований, а там, де була, робилася ця ж довідка, використовувалася в Ополонському, це Почоковицькому, де квартира вийшла. Там я забув, треба подивитися, прізвище було терпіло, там окремо. Теж психдиспансер перший, тобто Ільченко там хтось був. І коли ось після другої вони прийшли вже, коли вже документи зробили цю довідку, вони оформили договір. Оцей висновок, оцей поляковий експерт, вказує, що там має наслідування почерку. І вона вже, ось її допитуєте, і нехай вона вказує. Вона, бо, я ж кажу, про цю справу всі знають, між собою всі шукають. Я зрозумів. І вона вказує, що, скоріш за все, в Києві діє хтось із колишніх експертів, котрий розуміється на проведенні подальшої почеркознавчої експертизи при оскарженні договору купівлі-продажу. І він намагається наслідування. Не один вже такий договір бачив, де наслідування бачили. Потерпіли, була психіатрична експертиза Буваліна, яка вказує, що він не обманює слідство, він може бути ошуканий, бла-бла-бла-бла-бла. Ось, допитую. Я сам для себе скажу, чи дідусь мене обманює, чи не обманює, коли мене попросили сусіди. Я запросив цю експертизу. Потім дідуся окремо відвозив до Павлова, там 2-3 години спілкувалися експерти. Я потім з одним з цих експертів випадково через років 5 зустрівся. Вона каже, я десь вас бачила. Я ж кажу, я знаю, що... Давайте до чогось конкретно домовимося, тому що, ну, вся дискусія, тут можна і день, і два сидіти, самі ви розумієте, так? І розслідувати 12 років згоди. Вже настали навіть пересічні строки по Ільченку. Давайте десь. А чому Чук цю квартиру перепродала, а вона була під арештом? Ось чому? Можливо, розслідування немає.
Ні, ну у вас тут цілий загальний там прокурор Бієвська Скананенко Музика, який умудрився, скажу, після оголошення підозри прокурора міста Києва, наскільки мені відомо, ніхто крім нього не міг підписати. І ось чому цей документ ніяк ніхто не дає. Ось, будь ласка, я скажу, мені перше, це підозру, щоб ми бачили, що слідство тут вважало встановлено. Чому музика? Якщо ось у вас працює музика, ось він виносить постанову про закриття, то мене проводять щодо підозри. Підозри в постанові повинні викладені всі факти, які були встановлені слідством, на підставі яких слідство вирішило про встановлення того чи іншого юридичного факту. І ось ми вказуємо, що був проведений слідчий експеримент, який казав, що дідусь не міг о 9:30 бути у приватного нотаріуса з усіма документами. Слідчий суддя стоїть слідчому, тому Карасьову і музиці. А що, був слідчий експеримент проведений? Вони стоять і гривом. Да. А що ж ви в постанові не відзначили? А говорить, да, ну дайте мені постанову. Тобто вона поняла, що вже... Постанову не скасували ж? Яку? Про закриття. Я скасовано, мені сказали, що скасовано, проводиться зараз. А що ж ми тобі розказали, яке ж кримінальне провадження? Стосовно особи було скасовано, потім же ж там, я ж кажу, ніхто нічого не бачить. А, ми говоримо про різні речі. Не скасовано, закрите. Відносно особи. Я кажу, ви не оскаржували ці постанови? Як це оскаржував? Була скасована судом останній раз, а потім... Закриття відносно особи? Відносно особи було скасовано, я двічі його скасовував. Цю постанову. А потім третій раз ще намагалися, а потім нібито прокурори, у нас же ж там грамотні такі прокурори в Святошинському районі. Після Майдану там не добили деяких. Давайте Витя. Так, зараз... Так я що, був факт, Шинальський, голова спілки ваших прокурорів, нам на Судовій Раді, в Генеральній прокуратурі, вказував, що самооборона Святошинського району зайшла до витягнула якогось прокурорчика, до купниками. Давайте ми не будемо. Ні, ну таке правда. Рівня, так? Таке це правда, це людина, чого довели. Ви хочете, давайте, щоб ще раз таке було? Давайте, ми погрози не. Я не погрожую, я просто констатую факт, що цей факт мав місце, і ось ваша бездіяльність сама знову відбувається. Ви вважаєте, що це законні методи? Я не кажу, що це закон, я кажу, що це право народу на повстання. Ні, це не це зовсім інше. Як це? Людина 12 років хоче, щоб ви... Якщо ми в правовій державі живемо, то є в нас кодекси, правильно? До того закони, до того, а не... А для чого нам закони? Щоб нас грабувати по закону, вбивати по закону, і від відповідальності уходити по закону? Ми ж прагнемо до правової держави, так? Жити в правовій державі, якщо хочете. Граблять його по закону. Рішення імені України квартира уйшла. Були встановлені факти. Ви зараз говорите про незаконні методи впливу і тиску на людей, правильно? Я не кажу, що людей вже край. Законні чи незаконні, це їхній вже край був. Ну так, незаконні методи чи законні? Я ж не... Ну так для чого ви породжуєте нові? Не ми породжуємо, це вже наслідок. Першопричиною було саме те, що Іпатов, Ясенком, Іпатов по того ж Пшонки, помічника, який надавав вказівку прокурору міста Києва Блажівському, закрити кримінальну справу обувалено. Ну Ільченка поворотки, оцього адвоката. Не раніше, як на сесію місяця. Він же ж. Добре, якого? Нехорошого 28-го, по-моєму, суд. Ну от наберете, я... Потім скажу, це десь не раніше 29-го, тому що питання поставили досить, там провадження не маленьке. Ну там було, я ж кажу, що давайте. Його треба вивчати, аналізувати, все. Так, кому дзвонити, де? Ну от на приймальні будете дзвонити сюди, і вони зі мною зв'яжуться, я вам дату конкретно. Так коли, давайте конкретну дату, щоб... Телефон вже десь 29-го числа. Я тобі скажу. Добре, як вас звати? Студіч. Сергій Олександрович. Це в БОПі ви не працювали? Ні. Ні. А посада? Прокурор відео. 04-22, так? Да. Все, щасливо. Щасливо. Бачу. Так, я вам...
Все, дякуємо наразі.